Щороку у світі на водоймах гине 140 тисяч людей. В Україні ця цифра становить близько 5 тисяч. Відпочивальники кажуть, про сумну статистику чули і на невідомих водоймах намагаються не відпочивати. Та все ж таки бувають випадки, коли вода забирає життя. З початку літа стартував сезон купання. Але не для всіх він виявився приємним. 18 життів – саме таку кількість забрала вода на Закарпатті цього року. Семеро з яких – це неповнолітні. Серед основних причин загибелі – невміння добре плавати, недотримання правил безпеки та невідповідність зон відпочинку. Людина, яка навіть впевнено себе почуває на водоймах, повинна пам'ятати про основні правила. Ні в якому разі не ризикуйте заходити у воду в стані алкогольного сп'яніння. Не залишайте дітей без нагляду у воді або біля неї. Не перебувайте в воді нижче за 17 градусів. Будьте обережними на надувних матрацах. Не варто пірнати після довгого перебування на сонці. Не заходьте у воду в тих місцях, де виникають сумніви щодо безпеки. Саме дотримання таких елементарних правил допоможе зберегти життя. Ситуація на Мукачівщині напружена. Тільки за минулі вихідні, це п'ятниця, субота, неділя, у нас загинули, утопилися три особи на водних об'єктах. Це на озерах в селі Клиновець, Нижній Коропець, а також Бобовище. Значить, на території міста Мукачево у нас загинула одна дитина, це в районі Паланок у річці Латориця. Також рятувальники додають, як би вас не приваблювала водойма, але якщо вона непридатна для купання, тобто не паспортизована, заходити в неї ні в якому випадку не варто. На території міста Мукачев та Мукачівського району немає об'єктів, які пристосовані для купання. Тобто ці всі купання – це стихійні купання, які громадяни та гості нашого міста купаються, тобто самовільно. Часто причинами смерті може бути також власна байдужість людей до свого життя. На території Мукачівського району нема жодного водойому, який пристосований до того, щоб там люди купалися, плавали. На жаль, на сьогоднішній день. Ті озера, на яких є зона відпочинку або дозволяється ловити рибу офіційно, там всюди висять таблички, що купання заборонено. Ви можете особисто поїхати туди і зняти ці таблички. Вони не сьогодні, не вчора там з'явилися. Вони постійно там знаходяться. Але, на жаль, є людський фактор. Ну, якщо алкоголь в крові, ми розуміємо, що там, як то кажуть, море по коліно. Ну от ми бачимо, до чого це привело. Очільник Мукачівського району доповнює, 25 липня відбулася колегія, на якій обговорили ці трагічні події. Запросили і орендаря озера, на якому втопилося декілька людей. Попереджувальні таблички хоч і стоять, але люди, вочевидь, не надто звертають на них увагу. Розміщуючи їх, орендарі чи власники фактично знімають з себе відповідальність, якщо ця водойма непридатна для купання. Щодо відпочинку в обласному центрі, то тут найпопулярнішими місцями є кар'єр та береги річки Уж. На території міста Ужгород визначено, згідно рішення виконкому, одна зона відпочинку на березі річки Уж в межах ботанічної набережної, на якій передбачено відпочинок біля води. Це вибрано місце у зв'язку з рельєфом самого берега ухила річки, оскільки на всіх інших воно є похиле і нема можливості навіть такої, як є зона відпочинку. Облаштована зона відпочинку знаходиться недалеко від обласної філармонії. Попри назву, вона не облагороджена. Жодних умов. Старенька альтанка, поряд з якою знаходиться переодягальна з душем та вбиральня. Щоправда, скористатись останнім ніхто не може. На жаль, скористатися нею відпочиваючи так і не можуть. Як бачимо, на вбиральні повішений замок. В Ужгороді так само, як і в Мукачеві, жоден з водних об'єктів не є придатним для купання. Вона є гірською, її гідрогеологічний стан складний, річка піднялася, різко змінюється її рівень води, і неможливо передбачити її, щоб забезпечити там безпечне перебування людей в тій воді. І трохи детальніше про трагічні випадки. Нещодавно такий стався із учнем 7-го класу в селі Сторожниця, що на Ужгородщині. Загиблий разом із товаришами прийшов до річки купатися, але заплив на середину водойми і не впорався з течією. В результаті чого і втопився. Поліція за цим фактом відкрила кримінальне провадження.
Наші працівники будуть обходити всі приватні зони відпочинку, пляжі, де дозволено купатися, проводити роз'яснювальну роботу з громадянами. І також проводити бесіди про те, щоб наших працівників повідомляли, коли заїжджали якісь групи з дітьми особливо, щоб це могти якось контролювати. За 6 місяців, за даними ДСНС України, на воді вже загинуло 495 осіб, з яких 53 дитини. У 2016 році за цей самий період загинуло 864 людини, серед яких 74 дитини. Рятувальники ще раз закликають всіх бути уважними та обережними.